A Russian missile struck on a marketplace in the village of Shevchenkovo in the Kharkiv region on Tuesday, killed two women and wounded four others, including a 10-year-old girl. Rescue workers sifted through piles of rubble, overturned, burnt-out stalls and destroyed shops. Emergency workers and police recovered the body of one woman from under the rubble. The other woman died in hospital, unfortunately. There is a child among the casualties. We hope the girl will survive, General Vladimir Timoshko, head of Kharkiv region, said. The S-300 missile launched from Russia's Belgorod region, according to Kharkiv region police experts, left a large crater in the middle of the village marketplace. This evil act was committed against civilians, aimed at causing as much damage as possible to civilian population, to force people to leave their houses, to make them panic, Timoshko said. Russia did not immediately comment on the reports from the village, which Kiev recaptured from Moscow back in September. На слава Богу, ніхто не постраждав. Просто знайомі, це ж магазин, ми ж всіх знаємо. Жінка. Я ж поняла, так погибла, мабуть. Дуже жалко. Їх тільки утром бачила, не приходили. Так, Саню, попадеш ти в новості, улыбнись, скажи. Ніхто не торгував, це дуже повезло нашим людям. Ну, проходили люди просто і пошкодилися. Ми живемо біля ринку, і на нас посипалась земля. Ми поняли, що де-то прилетіло, щось прилетіло. Ми бігом побігли узнати, що таке, тому що ми живемо, прямо на хату посипалась земля. Біля 9 ранку сьогодні було завдано удар попередньо за висновками спеціалістів поліції. Це була ракета С-300, випущена зі сторони Білгородської області Російської Федерації. Як ви бачите, було влучання в місце загального перебування громадян, де знаходився ринок, де завжди перебувають мирні мешканці, де нема жодного військового об'єкту, жодної військової цілі цей удар під собою не мав місця. На теперішній час можемо констатувати про наявність сімох потерпілих, двоє з яких, це дві жінки, на жаль, загинуло. Одну жінку достали з-під завалів ДСНС спільно з поліцією, інша жінка вже померла, на жаль, в лікарні. Крім того, серед потерпілих дитина. Дівчинка, сподіваюся, буде жити. Злочин вчинено цілеспрямовано проти мирних мешканців, цілеспрямовано для того, щоб завжди, можливо, більшої шкоди саме мирним людям. Примусити їх залишити свої домівки, примусити бути в паніці. Вот, вон, где дом, вот крыша, вот. Ага. Прямо.